Пристібайся, не жахайся. Патрульна поліція розпочала роз'яснювальну кампанію серед харків'ян. Дотримання правил безпеки дорожнього руху може врятувати життя кожній людині. Ремені безпеки – тому запорука. Детальніше далі. Мета кампанії – заохотити громадян користуватися ременями безпеки, в тому числі на задньому сидінні. Адже автівки не мають абсолютно безпечних місць. Онлайн-дослідження показало, що лише половина харків'ян постійно пристібаються, коли їдуть на передньому сидінні. Лише 40% водіїв стверджують, що користуються пасками безпеки. 23% пристібаються пасками, коли їдуть на задніх сидіннях. Тож патрульні вирішили навчати, як треба використовувати запобіжні ремені. Водій перед тим, як сідає за кермо транспортного засобу, впевнюється в тому, що в нього все в порядку, транспортний засіб справний, все працює. Я розумію, що в кожному транспортному засобі є різний вік його використання, його, якби, він в різний вік власності, але ж водій, коли сідає, подивився, якщо щось несправне, він має це усунути. Ремені безпеки врятували не одне життя, говорять правоохоронці. Вони є однаково ефективними як для пасажирів, так і для водія, адже зберігають людину від травмувань під час зіткнень та аварій. Дуже часто дискутують під час спілкування з поліцейськими водії, що я в межах міста не пристібаюся, я не зобов'язаний. Але ж правила дорожнього руху, вони написані одні для всіх і написані людськими жертвами. Патрульні будуть проводити роз'яснювальну кампанію в школах і громадських місцях. Буде продемонстровано, наскільки важливо пристібатися, оскільки без паска безпеки ви будете відчувати нібито дорожньо-транспортну пригоду. Не дуже не буде. Так, ми готові. Ага. 3, 2, 1. Вау. Все добре? Як себе почуваєте? Страшно. Ну, я жива. Ну, реально, воно треба робити. Патрульні також нагадують, що штраф за непристебнутий ремінь в автомобілі нині сягає 510 гривень. Оксана Кириченко, Євген Сіріков. Вечірні новини.